Молитва пам'яті. Напередодні Міжнародного дня музики у Свято-Троїцькому соборі відбулася традиційна панахида за померлими музикантами. Такий захід проводиться вже втретє. Диригенти, композитори, виконавці, викладачі музики. У списку померлих понад 300 імен. І кожен із них лишив свій слід у мистецтві та культурі Дніпра. Вшанувати їхню пам'ять прийшли колеги та близькі. Скуратовский – это вообще человек, личность, легенда. И имел счастливую возможность работать с ним в одной школе. Человек, который сопровождал все чудесные музыкальные мероприятия. И просто человек в качестве педагога, в качестве дирижера, в качестве композитора, в качестве человека. Это просто личность. У меня нет слов для того, чтобы выразить эти прекрасные эмоции.